У нас місяць служіння, ми перейдемо до проповіді, час збігає швидко. І ми в цьому місяці молимось, постимо, щоб кожна людина знайшла служіння. Знаєте, немає краще на землі, як прожити життя в волі Божій. Прожити життя, знаючи, що Він тебе використовує, що ти йдеш за призначенням, яке у нього є для тебе. І ми за це молимося і постимо. Можливо, ви ще не в служінні. Ми віримо, Господь в цьому місяці особливо буде вам відкривати. Ми сьогодні торкнемося теми євангелиста, служіння євангелиста. В нас в церкві є це служіння. Але я думаю, ми багато візьмемо також для себе, для того, щоб ми могли всі проповідувати Євангелія. Тема проповіді. Сьомий від Адама. Хто знає, про кого йде річ? Перший потік знав. О, спасибо, сестричка. Давайте відомо слава Богу за сестричку. І перше місце, яке ми читаємо, воно буде ключовим. Буття 5:24. І ходив Енох перед Богом, і не стало його, потому що Бог взяв його. Інший переклад каже, і ходив Енох з Богом, і не стало його, Бог взяв його. Історія про унікальну, я без перебільшення, особистість, про яку ми дуже мало насправді знаємо, але ми знаємо те, що вона була унікальною тим, що Господь ще до його фізичної смерті захотів взяти до себе, захотів забрати минуючу смерть. Уявіть собі, яке було здивування смерті, коли вона прийшла за Енохом, коли йому було призначено, а Еноха немає. Знаєте, як кажуть, прийшов мимо каси. Господь взяв його до себе. Що такого було в ньому, що це так сильно сподобалось Богу, що він виділив його з-поміж багатьох мільйонів, я б сказав би, мільярдів людей. Ми знаємо досить мало таких людей, які в Біблії згадані, які не померли. Енох був таким. Ми сьогодні поглянемо на його життя, і я вірю, це торкнеться кожного. І в нашому житті також буде те, що подобається Богу, те, що цінить Господь. Я думаю, якщо Господь його захотів взяти, значить, щось було цінне в ньому. Насправді, всього три згадки я знайшов в Біблії, окрім родословних. Можливо, хтось знайде більше, я перешукав все. Офіційно, якщо говорити про Еноха. І ми зупинимося на цих трьох речах. І перше, якщо ми будемо читати контекст, перша згадка в контексті родослівних. І ми, якщо будемо читати, то про кожного сказано «жил сколько-то, родил дітей умер», «жил сколько-то, родил дітей умер». Про Енох, а історія вибивається з усіх родословних. Написано «жил сколько-то, народив Мафусала і почав ходити з Богом, і його не стало». Знаєте, в той період, коли люди просто обживали землю, вони жили, вони створювали сім'ї, вони народжували дітей, можливо, строїли будинки, ще щось робили. Енох, окрім цього, в нього була сім'я, я думаю, в нього був будинок, але окрім цього, в один момент щось трапилося, і він прийняв рішення не просто жити, він прийняв рішення ходити з Богом. І перше, на що б я хотів би зупинитися, ходи з Богом. Ми так само живемо в цьому світі. І знаєте, навколо нас багато людей, які живуть, які влаштовують своє життя, які думають про те, щоб добре прожити тут, але є люди, які окрім цього приймають рішення ходити з Богом. Знаєте, на небеса будуть взяті ті, хто уже тут навчився ходити з Богом, а не просто жив. Що потрібно, щоб ходити нам сьогодні з Богом? Щоб ходити з Богом, потрібно йти Божими шляхами. Ми можемо розповідати, що Бог йде з нами, ми можемо проголошувати це, що я з Богом, Бог зі мною. Послухайте, Бог з нами, якщо ми йдемо Його шляхами. Ісус ніколи не йшов за людьми. Ісус йшов і казав, пішли за мною. Ісус є дорога, Ісус є життя. І Він тоді з нами, коли ми йдемо Його шляхами, коли ми йдемо за Ісусом. Якими шляхами йде Господь? Псалом 24:10. Всі путі Господа – милость і істина. Абсолютно всі путі Господа – милость і істина. І я раніше трошки неправильно розумів це місце. І до кінця не міг його зрозуміти. Я написав, всі путі Господа – милость і істина. І я думав, що є два шляхи, якими йде Господь. Це шлях милості і шлях істини. Але одного разу, вірю, це Господь мене підкоригував і сказав, давай читай ще раз уважніше. Знаєте, що зрозумів? Всі поті Господа, милость істина. Тобто всі шляхи сходяться туди, де є поєднання милості і істини. Це не два окремих шляхи. Являючи милість, але не являючи істини, це не Божий шлях, це благодійний фонд.
Точно так само, як істина без милості. Це мертва релігія, яка заганяє в страх перед адом, але вона не звільняє. Знаєте, Ісус прощає нам наші гріхи по милості, але далі Він каже, іди і не гріши, іди живи по правді. Є поєднання милості і істини. Ось Божий шлях. Дивіться, що написано Псалом 84:11. Милість і істина зустрінуться, тобто зустрінуться. Ми йдемо Божим шляхом тоді, коли в нашому житті зустрілися милість і істина. Якщо ми тільки приймаємо милість, Бог простив мене, але ми не приймаємо істини, то Бог не йде з нами. Бог йде тоді, коли є поєднання, коли зустрілися як милість, так і істина. Приведу біблійний приклад. Дивіться, Дії святих апостолів, 10, з 1 по 6 вірш. Ми можемо разом прочитати, буде на проекторі. У Кесарії жив один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку, який називається Італійським. Був він побожним і богобоязненим разом з усім своїм домом. Давав багато милостині людям і завжди молився Богові. Близько 9-ї години дня він явно побачив у видінні, що Божий ангел зійшов на нього і сказав йому: «Корнилію». Він ще поглянув на нього, охоплений страхом, запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви і твої милостині згадані перед Богом. Тепер пошли людей в Іопію і поклич Симона, того, який зветься Петром. Він гостює в одного Симона, що виправляє шкури і живе біля моря. Він скаже тобі слово, яким спасешся ти і весь твій дім». Ця біблійна історія так чітко підкреслює, що Корнилій, він дійсно йшов шляхом милості. Ми читаємо, він робив багато милості разом зі своїм домом. Я думаю, що по міркам багатьох людей це був супервіруючий. Він робив милостиню, він був богобоязнений, він постився, ми читаємо, він постійно молився. Що ще треба? Знаєте, Господь являється і каже: «Корнилій, для того, щоб я пішов з тобою, ти, на жаль, не йдеш Божим шляхом, незважаючи на ці всі такі видимі показники. Для того, щоб я пішов з тобою, твоя милість має зустрітися з істиною». І написано, як тільки Петро, як носій істини, зайшов в їхній дім, як тільки він відкрив уста про Ісуса, який є істина, в той же момент, навіть без молитви, Дух Святий наповнив кімнату. Всі отримали хрещення Духом Святим. Написано, прийшло спасіння для цього дому. Милість і істина зустрілася в житті Корнилія, в житті його сім'ї. І Бог пішов далі з ними. Дорогі друже, можливо, ти робиш багато милості. І це добре. Але для того, щоб Бог пішов з тобою, твоя милість має зустрітися з істиною. А можливо, ти такий, знаєш, борець за істину, ти знаєш слово, ти знаєш, як все правильно. Для того, щоб Бог пішов з тобою, твоя істина має зустрітися з милістю. Всі путі Господа – милість і істина. Ми переходимо далі. Друга згадка, яку маємо про Еноха, ми читаємо, він не лише ходив з Богом, Божими шляхами, він пророкував. Іуди 1.14 написано: «Про них пророкував Енох, сьомий від Адама, кажучи: ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів». Говорив про Бога. Друге, що робив Енох, чим догодив Богу, що Богу так сильно подобалось в ньому, він, окрім того, що ходив з Богом, він пророкував, він передавав людям, які оточували його, те, що було в серці з Бога. Пророчество – це те, що ти передаєш, що Бог хоче сказати для людей. Знаєте, дуже часто люди, які, так скажемо, ходять з Богом, відділяються для Бога, в нас можуть асоціюватися з тими, хто закривається десь там, хто сам такий ходить в чорних одежах, чи ще в чомусь. Насправді, якщо ми будемо уважні, то Енох, він, окрім того, що ходив з Богом, він йшов до людей. Він був з людьми, він ніс людям те, що було в серці Бога. Він пророкував їм. Написано в Іакова післанні таке хороше місце. Написано: «Життя і смерть у владі язика». І знаєте, ми часто так цитуємо трошки в негативному, що язиком ми завдаємо болю, язиком ми можемо ранити, принизити когось. Але в першу чергу, дорогі брати і сестри, в наших устах, в нашому язику Господь довіряє владу життя. У наших устах є те, що ми можемо нести життя оточуючим. І послухайте, і не просто життя тут. Наших Господь довірив в наші уста те, що несе життя вічне для наших оточуючих. В іншому місці написано: «Господь послав слово і ісцілив їх».
Я хочу сказати, Господь постійно з небес посилає на цю землю своє слово для того, щоб когось ісцілити, когось спасти, когось простити, когось помилувати, когось звільнити, але для нього вкрай необхідні люди, які візьмуть це слово і принесуть туди, де є об'єкт, де є потреба, і проголосять це устами, у яких є влада проголошувати життя, там, де дух смерті навис, там, де залежність, там, де рабство гріха. Ще одне місце в Ісаїї. Останні місяці так серйозно застряв в книзі Ісаїї, одне з відкриттів. Там так багато Бог відкриває через Ісаїю своє серце, наскільки воно болить по його народу, який відступає. І ось одне з місць, 35 глава Ісаїї, 4:6. «Скажіть робким душою, будьте тверді, не бойтесь, вот Бог ваш прийдет отомщення, воздаяние Боже, Он прийдет и спасет вас». Тогда откроются глаза слепым, и уши глухим отверзутся. Тогда хромой вскочит, как олень, язык немого будет петь, ибо пробьются воды в пустыне и в степи потоки. Послушайте, это так сильно. Господь каже, ви візьміть і скажіть робким, тобто пригніченим душею, тим, хто в хворобі, тим, хто змучений уже, тим, хто перед ким стоїть загроза смерті, хто в гріхах, хто в залежності, ви візьміть слово і скажіть. І написано, коли ви скажете, тогда откроються. Очі сліпим, вуха глухим, язик почне розмовляти. Чому? Написано, проб'ються води в пустині. І земля стане плодовитим садом. Тобто життя людини буде преображатися, коли ми несемо слово, яке довірив нам Господь. Ось що відбувається, коли ми беремо пророче слово і проголошуємо життя людей, які нас оточують. Послухайте, важливе відкриття. Якщо слово, яке в наших устах родом з серця Бога, то це те саме слово, яким створений наш прекрасний світ. З хаосу в прекрасний сад. Точно так саме слово, яке ми несемо, воно здатне перетворювати саме понівечене, саме змучене, саме пусте життя в прекрасні місця, в прекрасне життя, в плодовите життя, в якому віці це не відбувалось би. Енох не просто ходив сам собі з Богом, мені добре, Бог мене любить, я знаю, що я догодив Богу. Енох, не дивлячись на страшенне зло, яке як зараза поширювалось по всій планеті, через яке Господь був змушений знищити всіх людей, він не зупинявся в тому, щоб ходити і пророкувати, передавати те, що Бог давав. Хоча можна було б вже махнути рукою, я спасений і все. Енох продовжував пророкувати і нести. Знаєте, іноді можна почути таку чутку, що Бог все сам зробить. Для чого взагалі йому ми? От він як запланував, так зробить, ніхто волі Божої не змінить, і для чого це ходити, проповідувати? І, дорогі брати і сестри, хочу поділитися важливим відкриттям. Воля Божа в Новому Заповіті представлена двома грецькими словами, які мають два значення. Перше, як абсолютна воля, якої дійсно ніхто не змінить. Є речі, які Господь запланував, і скільки б ми не просились, щоб ми не казали, Бог це звершить. От є речі, які Бог нічого не змінить. Наша думка, наше мнення не має значення тут. Але є воля Божа також, яка розкривається, яка представлена як бажання Бога, щоб всі спаслися і ніхто не загинув. І послухайте, і для розкриття цієї волі Божої, для цього бажання Бога потрібно, щоб воно розкрилося, потрібен Божий народ. Потрібно ми з вами, які включимося в це, які візьмемо слово, яке довіряє Господь, і понесемо. Чому ангел не міг сказати Корнелію, якщо вже явився йому, що повір в Ісуса? Знаєте чому? Тому що ангел не уповноважений нести Євангелія. Ми з вами, це ті, хто можемо нести і проповідувати Євангелія. Господь не довірив це ангелам, Господь довірив це нам з вами. Ми сьогодні говоримо про служіння євангелиста. Мені дуже хотілося б, щоб ми в кожного з нас був правильний погляд на це. Щоб ми не робили це чисто з обов'язку. Тоді, тому що ми будемо робити тоді це як для відчіпного. Знаєте, давайте будемо робити це як те, що порадує серце Бога. Це його основне бажання, це його основна мрія. І коли ми це виконуємо, серце Бога радується, коли він бачить, що ми йдемо і робимо те, що для нього цінне. Послухайте, саме за це заплачена найвища ціна. Ціна Ісуса Христа за спасіння людей, за тих, хто нас оточує. Якщо я чую, що хтось каже проповідувати Євангелія, це не моє, я розумію, ця людина просто поки що ще не знає серця Бога. Вона не знає, що в серці Бога. Знаючи, наскільки це цінно для Бога, знаючи, що Бог цим живе, я скажу так, спасінням людей,
Неможливо мовчати. Ідучи і бачачи об'єкт того, що Боже бажання може розкритися, ти не зможеш пройти стороною, що ти знаєш серце Бога. Три практичних поради, і ми рухаємось далі. Молися за своє оточення. Не молися лише за себе, за свої нужди. Ми можемо кожен це робити, не лише євангелісти. Ми всі маємо це робити. Це буде радувати серце Бога. Це подобається Богу в нашому житті, коли ми не зосереджені лише на собі. Молись за своїх сусідів, за своїх колег. Друге, отримай пророче слово для них від Господа. Можливо, для когось це буде про зцілення, про звільнення, про спасіння, про утішення, можливо. Там, де розпадається сім'я, про з'єднання. Візьми це пророче слово і принеси туди. І проголоси устами, в які Господь дав владу дарувати життя там, де є смерть. І ти будеш бачити, як Господь іде реально з тобою, як Господь реально використовує тебе. Третя згадка, і ми йдемо вже до завершення. Євреям 11:5 написано: «Вірою Енох був взят на небо, минуя смерть. На землі він не отискався, Бог взяв його к себе. Но уже перед тим, як це случилось, було видно, що Бог їм доволен». І так подобається і сучасний переклад, який говорить це слово. Було видно, що Бог їм доволен. Живучи на цій землі, ми, знаєте, стараємося догодити чоловіку, жінці, батькам, дітям, своїм керівникам на роботі. І це добре. Але знаєте, наскільки важливіше нам, щоб Господь, з яким ми будемо всю вічність, був задоволений нашим життям. Щоб було видно, що Господь задоволений нами. Коли Господь задоволений? Я розкажу такий досить непростий приклад, але я вірю, ми будемо мати з нього хороше відкриття. Декілька місяців тому, 6 лютого, у мого батька, який уже на небесах, було день народження. І це був так перший день народження, коли його не стало, він минулому році помер. І раніше, так ще з дитинства, для мене це був особливий день. 6 лютого, я знав це особливий день, я завжди намагався перший його привітати, подарувати йому подарунок. І тут ти проснувся, а його вже немає. Так, я знаю, що він з Богом, що йому краще, але тут не просто. Буду відвертий. І я відчув, як такі, знаєте, думки почали навалюватися на мене з самого ранку. І я зрозумів, цей день буде важким для мене. Але я знаю один секрет. Хочу поділитися з вами, можливо, хтось не знає. Коли тобі важко, то потрібно піти до того, кому важче. І тоді все швидко вирівняється. І я прийняв рішення, якось так в серці був поїхати до когось в лікарню послужити. Я зателефонував одному з своїх пасторів, говорю, що я знав, що в нього в районі є людина в лікарні. Говорю, я можу потрапити туди? Він каже, ні, на жаль, не можеш, карантин, все закрито. Ми також не могли, хоча хотіли поїхати. Я кладу телефон, можливо, проходить хвилина, можливо, дві, не більше. Телефонує мені один служитель не з нашої церкви, з іншого міста, з яким ми вже тривалий час не спілкувались, багато місяців. І він мені так сходу каже: Давид, а ти далеко живеш від Василькова? Я говорю, кілометрів 30-35. Він каже, а ти от зараз прямо міг би поїхати туди, там є в лікарні одна людина, яка дуже в важкому стані, потрібно прийняти в нього сповідь, тому що ми не знаємо, чи він взагалі виживе. Я говорю, да, звісно, вже їду. Я приїхав, Васильків, зайшов в лікарню, мене пустили в палату. Дійсно, людина лежала дуже в важкому стані, весь в трубках. Йому зробили одну операцію, мали робити іншу. І це був такий неприємний запах від його одягу. Він був колись сильним служителем, але, на жаль, він уступився, і диявол його дуже сильно зв'язав, диявол в рабство. Він почав сильно зловживати алкоголем, втратив все, втратив сім'ю, втратив роботу, і в один момент він через хворобу, через грижі, які відкрилися, просто його люди знайшли скорченим на вулиці. Він лежав від болю, викликали йому швидку і забрали Васильків, тому що там тільки там було місце. Зразу на операційний стіл. Я почав з ним спілкуватися, знаєте, і раптом відчув, як, незважаючи на цей нехороший запах, на ці такі обставини всі, Бог прийшов в цю палату. Я відчув його величезну Божу любов. Він каже, Господь мене вже ніколи не простить, я знаю, мене ад чекає. Слухай, Господь прийшов сюди, я це відчуваю. Він покаявся, почав плакати. Знаєте, до речі, зараз повністю здоровий, на роботі, має житло, проходить восстановлення в членах церкви. Готується до восстановлення, слава Богу. Але знаєте що? Коли я їхав по дорозі додому, я відчував, Бог мною задоволений. І в один момент я подумав таку важливу річ. А якби цей дзвінок був не 6 лютого, а в інший день, чи поїхав би я? Я буду відвертий. Я би передав би комусь з васильківських віруючих його, я ж сильно зайнятий.
Чому я це зробив? Чому я послухався і одразу поїхав? Бо я не хотів бути з поганим настроєм в той день. Це буде чесна відповідь. Знаєте, я подумав, наскільки важливо нам всім бути готовим проповідувати не лише тоді, коли ми не хочемо, щоб у нас був поганий настрій. Не лише тоді, коли ми хочемо, щоб в нас була начебто підстава, яка щось попросити у Бога. Боже, я послужив, а ти мені. Наскільки нам важливо бути завжди відкритим для того, щоб послухатись Господу. В той момент я зрозумів, чітко виявляється, у Господа є тисячі людей, які очікують спасіння. Він очікує, щоб наше серце відкрилося. В той день, коли я відкрив своє серце, щоб комусь послужити, Господь на протязі 2 хвилин організував мені об'єкт. Господь хоче спасіння, а Він чекає відкрите наше серце. Він нікого не заставляє. Він чекає, коли ми це з доброї волі зробимо. Бог задоволений тоді, коли наше життя прославляє Його. А Він прославляється, написано, тоді, коли ми приносимо плід. Плід приходить тоді, коли ми проповідуємо Євангелія, коли люди спасаються. Догоджуй Богу, проповідуючи Євангелія. Кожна спасена душа – це те, що особливо прославляє Його, це те, що особливо цінно Йому, бо саме за це була заплачена найвища ціна. Останнє відкриття, ми йдемо до молитви. Покажіть, будь ласка, текст про Еноха ще раз, Буття 21-22, 5 розділ. Енох жив 65 лет і родил Мафусала. І ходил Енох перед Богом по рождению Мафусала 300 лет і родил сыновей і дочерей. Ми читаємо, що Енох саме після народження Мафусала почав ходити з Богом. Що такого трапилося в цей час? Я перечитував багато різних версій, і, звісно, це версія. Я не хочу сказати, що це точно так, але ж більшість сходяться до цього, що в рік народження Мафусала було пророцтво, що Господь хоче знищити всю вселенну через зло, яке поширюється. І щоб подивитися значення ім'я Мафусал, одне з значень – той, хто принесе смерть. І помер, якщо ми порахуємо по Біблії, він якраз в рік потопу, скоріш за все, від потопу. Тобто це пророцтво збулося. Знаєте, я подумав, хтось, мабуть, коли це почув, був в паніці, хтось, можливо, просто продовжував жити. Енох після народження прийняв рішення, почувши це, ходити з Богом, покаятися і навчитися ходити з Богом, шукати. Можливо, він розшукав Адама, який знав це, тому що Адам ще тоді жив, якщо порахувати. І почав питати, а як ходити з Богом? Адам, ти був? Він навчився цьому. І Бог це наскільки оцінив, що забрав його до себе. Брати і сестри, по суті, ми всі нащадки Еноха. Вже все пішло від Ноя, який прийняв рішення ходити з Богом. Знаєте, завдяки цьому рішенню спасся він, спасся його рід. З всієї землі тільки Ной війшов в ковчег. Це був його правонук. І що рішення Еноха ходити з Богом допомогло йому спасти ще до Ісуса Христа, то наскільки нам сьогодні, які мають Спасителя, які мають Святий Дух, вдасться догоджувати Господу. Давайте ми піднімемося. Я хотів би в цій першій молитві звернутися до тих, хто сьогодні вперше. Або ви не вперше, але відступили від Господа. Можливо, ви ніколи не каялися. Сьогодні ваше рішення, як рішення Еноха, може змінити хід історії для вас і для ваших, мабуть, майбутніх поколінь. Сьогодні день, коли потрібно рішення не жити для себе, не просто жити, а прийняти рішення ходити з Богом. І щоб ви хотіли покаятися, підніміть, будь ласка, руку, ми допоможемо вам, ми звершимо з вами молитву. Не вагайтеся сьогодні, бачу вашу руку. Можливо, ще хтось вагається. Послухайте, сьогодні день, дякую за вашу руку. Сьогодні день прийняти рішення ходити з Богом. Повторіть, будь ласка, цю молитву, а від свого серця. Господь Ісус, я визнаю, що я грішник. Прошу Тебе, прости мені все життя без Тебе. Війди моє серце і будь моїм Господом і Спасителем. Я хочу ходити з Тобою. Постав мене на свій шлях. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте віддамо славу Богу за тих, хто покаялися. Дорогі, підійдіть, будь ласка, після служіння сюди наперед. Ми хотіли з вами познайомитися, подарувати вам Євангеліє, допомогти вам далі ходити з Богом. Перед нами буде ще одна молитва. Давайте ми звершимо молитву як церква в цей день, коли ми говоримо про служіння євангелиста за всіх євангелистів, за всіх, хто проповідує Євангелія. Нехай особливе помазання, нехай особливий дух зійде, нехай особливе пророче слово буде в кожного в устах, щоб наша церква наповнилася спасеними людьми. Господь Ісус, ми сьогодні просимо Тебе, як Твоя церква, ми хочемо виконувати Твоє
твоє бажання, твою мрію, щоб люди спасалися, щоб люди приходили до пізнання істини. Благослови кожного євангелиста в нашій церкві, Господь, помаж його своєю силою, своїм помазанням. Господь, нехай в кожного устах буде твоє пророче слово, яке буде зціляти, яке буде звільняти, яке буде укріпляти, через яке ти будеш прощати. Господь, ми благословляємо всіх сьогодні, хто приймає рішення проповідувати Євангелія в ім'я Ісуса. Також, Господь, ми молимо за ці потреби, які в цій корзинці, в когось біль, в когось хвороба, в когось безвихідь. І ми сьогодні владу, яку ти нам дав, пророкуємо. Нехай хворі зціляться, нехай залежні звільняться, нехай неспасені рідні, близькі спасуться. Господь, там, де безвихідь, нехай двері відкриваються, нехай приходить благословіння там, де прокляття, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Відомо славу Ісусу, який любить нас, який благословляє нас.